У 90% випадків, коли ви викликаєте таксі, до вас приїздять таксисти-нелегали. Неважливо, це машина із шашечками чи ні, її власник не зареєстрований як приватний підприємець і не платить податки. Сьогодні у Димитрові таксистів знайти було важко. Завжди заповнені місця стоянок були напівпорожні. Чи то знали про приїзд нашої знімальної групи, чи з інших причин. Задавши їм деякі питання, отримали такі відповіді. Вы работаете таксистом. Скажите, а лицензия есть у вас? Все есть, конечно, все есть. А могли бы нам показать? Нет, не мог. А почему? Ну, потому что у меня не с собой лицензия. Скажите, у вас есть лицензия? Есть, конечно. А могли бы нам ее показать? Не могли. Почему? Потому что органы есть, которые проверяют эти дела. А скажите, вы в службе такси работаете официально? Нет, я не работаю в такси. А шашечка откуда? А это так, рекламирую фирму. Здравствуйте. Да. Скажите, вы в службе такси работаете официально? Обязательно. То есть у вас есть лицензия? Конечно. Могли бы вы нам ее показать? И скажите, ежемесячно вы платите налог государству сколько? 216 я налоговую. Надо показувати. Якщо можна. Конечно. Микола Григорович не ховався. Вийшов з машини, показав ліцензійну картку та інші відповідні документи. Він один із тих 10% таксистів, які щомісяця чесно сплачують державі 600 гривень. І це ще не всі витрати, адже за машиною потрібен догляд. Розтрати великі, треба обслужити машину і помити кожен день її треба. І міняти масла. Таксував у цьому районі і Анатолій Дмитрович. Цей чоловік теж працює легально. Незважаючи на всі витрати, говорить, працювати у правовому полі не так вже й дорого, та й сплачувати податки теж потрібно. Оформитися в таксі вийшло десь около 2000. Я вважаю, це нормально. В городі дуже багато таксистів, які працюють нелегально. Тобто у них немає ліцензії, вони не платять налоги. Ваше відношення до цього? Мені здається, я проти. Налоги повинні платити, ми ж налогоплательщики. Налоги платить надо, по той причине, что мы пенсионеры и хотим получать пенсию вовремя. От этого зависит и пенсия, и благосостояние этих пожилых людей, потому что это самое важное – платить налоги, я считаю. Через несумлінних таксистів-нелегалів Димитров недоотримує майже мільйон гривень щорічно. А поповнення дохідної частини бюджету – це один із напрямків їх роботи. Тому можновладці поставили перед собою задачу щотижнево проводити рейди. Вважають, це покращить ситуацію. В течение 2-3 месяцев появятся те перевозчики, которые неоднократно будут попадаться с административными нарушениями, с протоколами, что в соответствии за собой повлечет уже не просто штраф, а это уже будет приглашение в налоговую, и минимальный штраф за незаконную деятельность, за незаконное предпринимательство будет уже от 8500. Для ведення легального бізнесу достатньо зареєструватися як приватний підприємець і придбати ліцензію, розмір якої близько 1000 гривень. Тим більше зараз термін її дії безстроковий. Я уверен, що со временем у нас не останется перевозчиков, которые работают под черным флагом, а те, которые уже легализовались, думаю, что будут нашими сторонниками, поскольку на сегодняшний день их сферу бизнеса, скажем так, их доходы отнимают те, кто подняли черный флаг.